Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». Кожну людину на землі хвилює питання, як мати матеріальний достаток і жити краще. Це говорить про те, що людина створена для стабільного і кращого життя. Але чому тоді більшість сімей зустрічаються з проблемами через нестаток коштів? Одна з найбільших причин цьому є неправильне розпорядження коштами, часом і ресурсами, які довірені нам. Зазвичай ми хочемо отримувати багато, але мало або нічого не вкладати. Але Господь не любить лінивства. В своєму слові Бог говорить: «Іди до мурашки, ледарю, поглянь на дороги її і помудруй, аж доки ти будеш вилежуватись». Приповісті, 6 розділ. Лінивство є однією з причин нестабільності і бідності. У своєму законі, зокрема в 4-й заповіді, Господь дав повеління: 6 днів працюй і роби усю працю свою. Якби ми притримувались Божого закону, то однозначно покращили б свій матеріальний достаток. Ще одну пораду для фінансової стабільності дає наш Господь у своєму слові. Він пропонує віддати 10-ту частину свого доходу для проповіді Євангелія і натомість отримати великі благословення. «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб вона була в моїм храмі, і тим мене випробуйте», – промовляє Господь Саваоф. «Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір?» Господь обіцяє свої благословення для тих, хто вірний йому у десятині. Виникає запитання: а для чого Господу наша десятина? Адже Господня земля і все, що на ній, читаємо в Псалмі 23. Якщо уся земля належить Господу, то для чого Він просить повернути десятину для Нього? Десятина, у першу чергу, потрібна не Богу, а людині. Оскільки людина здатна забувати, що вона може забути про свого Творця. Коли ми повертаємо десятину Богові, це нам нагадує, від кого все походить, хто є подателем усіх благ. Десятина постійно нам нагадує про Творця, про нашого хазяїна, а також учить нас довіряти нашому Господу. Якби всі люди сьогодні дотримувалися принципу десятини, то більше було б не просто релігійних людей, а істинно віруючих, тих, які пам'ятають свого Творця, які довіряють йому і визнають Господа як свого хазяїна і служать йому. Тоді б виконалися біблійні обітниці: «Шануй Господа із маєтку свого, із початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені». Приповісті, 3 розділ. Є і друга сторона питання відносно десятини. Багато хто можуть подумати, що десятину потрібно віддавати, щоб розбагатіти і ні в чому не мати потреби. Це однозначно неправильний підхід. Якщо ми уважні читачі Слова Божого, то зрозуміємо, що для Господа значно важливіше, щоб ми мали достойний характер, а не гаманець, набитий грошима. Адже матеріальний достаток іноді буде заважати нам отримати хороші якості характеру і в результаті вічне спасіння у Божому царстві. Тож давайте випробуємо Господа. По-перше, виконаємо Його 4-ту заповідь, яка говорить: 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день 7-й – субота для Господа Бога твого. По-друге, повертаємо 10-ту частину доходів наших. «І тим мене випробуйте», – промовляє Господь Саваоф, «чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір». Саме ці постанови Господа допоможуть мати матеріальну стабільність та достаток. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.